Ті, що не знайдуть спокою. Братська могила у селищі Малекіна на березі Азовського моря сповзає у прірву. У ній останки 28 бійців, загиблих під час Великої Вітчизняної. Селяни готові перенести поховання в інше, безпечне місце. І навіть підготували меморіал, але необхідного дозволу від Міністерства культури немає. А відлік іде не на дні, на години. У цьому переконалися наші кореспонденти. Від могили до провалля лише 50 метрів. За кілька кроків – новий розлом. Навіть дерева похилилися. Перша сильна злива і пам'ятник просто змиє водою. Під плитами прах 28 моряків-десантників Азовської військової флотилії. У вересні 43-го вони намагалися звільнити Малекіни. Десант висадився у Юр'ївці. І з цепами вони йшли до Бурякової балки по пахоті. І німці зробили облаву прямо на широкую балку. А там була через балку кукуруза. И эти ж десантники, моряки, направились на обрывы в ту сторону, да, по кукурузе. Погибли там. Їх поховали на високому схилі, звідки видно море. Через зсуви могилу і пам'ятник вже двічі переносили. Цієї весни земля знову просіла. Года 3-4, що от тут все було рівно. Через какое-то время приходим, Боже, куда делась земля? Селищний голова показує новий меморіал в іншому місці, де не буває зсувів. Старий якір і плити з іменами загиблих вже перенесли. Прах хотіли перепоховати до Дня Перемоги. Но, к сожалению, процедура достаточно громоздкая, и мы не получили разрешения из Киева, из Министерства культуры. Тепер селяни хочуть встигнути до Дня Скорботи 22 червня, але й це навряд чи. Дозволу з Києва треба чекати кілька місяців, адже старий пам'ятник з бетону, хоч і не становить художньої цінності, зареєстрований в Мінкульті. Я думаю, що от к 70-летию освобождения Донбасса, который у нас в начале сентября, мы, как обычно, празднуем. Достаточно долгий процесс документального там, Министерства культуры, там все. Поки триває бюрократична тяганина, залишається лише сподіватися, що після літніх злив схил, у якому покоїться прах загиблих, остаточно не сповзе вниз. Євген Онопрієнко, Ірина Ісаченко, Олег Подоприхін. Новини, телеканал Інтер, Донецька область.